Шпаківні для птахів тернополяни готують заздалегідь, адже пернаті прилітають ще в березні, коли прохолодно. А от школярі міста виготовили оригінальні шпаківні посеред травня. Але замість птахів у них житимуть книжки. Шпаківні в Українському домі «Перемога» бачили мої колеги. Тож куди прилітатимуть у Тернополі книжки? Про це у наступному сюжеті. Шпаківні розмістять у торговельних центрах, фоє кінотеатрів, кафе, поліклініках, де бувають діти. Проєкт соціальний діє під гаслом «Читай і додавай» – книжки, знання, друзів. Це своєрідні експрес-читальні – невеличкі міні-кейси у формі шпаківень з книжками у вільному доступі, які можна почитати і повернути на місце. Книжки тільки для дітей. Злодіїв організатори не лякаються. Головне, кажуть, щоб було цікаво дітям. Це є благодійна акція. Тут діти збирають книги, дорослі роблять шпаківні. Тобто це така соціальна загальна акція, в якій ми надіємося, що кожен буде долучатися, а не вилучати, не забирати щось. Книжки прилітають в шпаківні, коли спонсори, чи меценати, чи діти, чи дорослі приносять їх. В нас є такий персонаж Балакучий Шпак. В нас ще є блискуче перо журнал, який ми видаємо в Центральній дитячій бібліотеці з творчістю дітей. Учитель технічної праці Віктор Паляниця щороку виготовляє шпаківні. Нарахував їх уже понад 50. А таку велетенську і не за призначенням хатку з учнями робив уперше. Зробили її оригінальною, старалися використати якомога більше матеріалу, щоб якомога більше книжок могло в неї вміститися. Разом з учителем і однокласниками Віктор Люстей майстрував шпаківню 3 дні. Зробили її зі звичайного дерева. Ми вирішили поекспериментувати і ми вирішили, що шпаківня – це дуже хороше втілення для науки. Це завжди символізувало сову, а сова символізує науку. Правда, сова в шпаківні не живе? Ну, це образно просто. Це символізує домівку лісових різних мешканців, котрі також мають мудрість певну. Всеукраїнська ініціатива «Додай читання» задля підвищення інтересу до книжки. Автор проєкту – письменниця з Києва Євгенія Пірох. В Україні виготовили понад 100 шпаківень для книжок, у Тернополі – 25. Проєкт підтримують Національна спілка письменників України, Львівський міжнародний дитячий фестиваль та форум видавців, бібліотеки і підприємці міста. Засоби масової інформації вже повідомляли про те, що обвалилася права вежа Червоноградського замку поблизу села Нирків Заліщицького району. Остання картина, на якій зображений Червоноградський замок, зберігається у художниці Марії Ділай. Вона її намалювала взимку за 2 місяці. Картину, яка привернула увагу краян, бачили мої колеги. Останнє зображення Червоноградського замку 17 століття активно обговорюють у соціальних мережах. Відгуки щодо картини переважно серйозні, але не обходиться і без жартів. Говорили мені, ти більше не малюй таких старих споруд, за якими ніхто не доглядає, бо вони руйнуються лише силою думки і енергії, направлених на них. От. Інші там трошки теж жартували, чому в Тернопільській області пам'ятки архітектури не шануються, і такі гарні і красиві пам'ятки архітектури зникають безслідно. Ну, слава Богу, скажімо, цю пам'ятку архітектури вдалося запечатліти, як то кажуть. Зафіксувати. Марія Ділай каже, навіть не могла б подумати, що вежа обвалиться, її картина буде останньою. Інтерес до замків з'явився недавно. Передумовою цього була якась ідея зображати такі пам'ятки архітектури, тому що вони такі в нас не вічні. От. Чому і послужив доказ руйнування одної з веж. А от ти намалювала вежі, вони були цілі, раптом одна тільки залишилась. Яке в тебе відчуття? Відчуття смутку таке є, тому що ти відчуваєш, що яким би міцним не був фундамент чи основа в нашому житті, чи якоїсь споруди, чи якогось такого свого життя власного, рано чи пізно все кудись зникає і руйнується. Звичайно, є смуток, так? А з другого боку, і радісно, тому що все ж таки ці вежі збереглися на картині.
Задумавши написати серію «Замки Тернопілля», художниця вибрала одну з найвіддаленіших фортець. Переконалася, що недаремно. За останні 20 років в Україні зруйновано більше пам'яток, ніж за всю історію Радянського Союзу, каже генеральний директор Національного заповідника «Замки Тернопілля». На законодавчому рівні в нас є свої непорозуміння у галузі збереження пам'яток культурної спадщини. В даному випадку, значить, вона була передана чи не передана релігійній громаді. Вона в першу чергу не поставлена нормально на облік. Такі вежі єдині були в Україні, такі єдині в Європі і в світі. І відповідальність в першу чергу має лягати на органах держави, які повинні зберігати пам'ятки культурної спадщини. А художниця Марія Ділай задумалась над результатами творчості. Вважає, що картини несуть інформацію. Настрій художника і фон впливає на оточуючих. Художниця переконана, що картини вдома можуть сприяти життєдіяльності і навпаки – нести негатив. Коли малювала портрет Каддафі, її не покидало дивне відчуття. Відчуття було такого болю і переживання, такої от незвичної обстановки і страху. От я коли малювала його очі, я відчувала страх дуже сильний. Так, і це мене дуже так бентежило. Цей портрет залишився лише в електронному варіанті. Художниця каже, що починає звикати до ажіотажу навколо її робіт. Але найбільше хоче дізнатися, хто вкрав картину лівійського лідера, яку малювала на замовлення посла Лівії в Україні. Бачила колись в місті свого слідчого, який веде цю справу, то він мені сказав, що ведуться пошуки, і пошуки триватимуть на протязі 15 років. Як вони ведуться, і що з картиною сталося, і які результати цього пошуку, поки що ніхто такої мені інформації не давав. От, на жаль. Але хотілося б хоча б знати, де і в якому напрямку рухатися. «Туга за чорним і білим». Виставку фотографій під такою назвою відкрили в Українському домі «Перемога». Заслужений журналіст України, член Національної спілки фотохудожників, фотокореспондент газети «Вільне життя» Василь Бурма прагне довести, що чорно-білі світлини нічим не поступаються кольоровим. Із майстром фотографії спілкувалася Ірина Демчук. Бурма Василь Олександрович – уродженець Полтавщини. У 1963 році закінчив Львівський університет, факультет журналістики. З тих пір працює репортером і фотокореспондентом Тернопільської обласної газети «Вільне життя». Постійно друкується в інших виданнях, зокрема, опублікував цикл статей «Замки Тернопілля» у газеті «Русалка Дністрова». Василь Бурма – учасник всеукраїнських і міжнародних виставок художньої фотографії, автор багатьох видатних книжок. Ця людина, яка розпочинала свій життєвий шлях просто як фотокореспондент, раптом відчула і змогла показати себе як справжній художник. Направду, це є його роботи, це дуже об'ємні і дуже змістовні роботи. Ми бачимо там і звичайну просту людину, і ми бачимо там і ті історичні моменти, які відбувалися, чого вартує його книжка про замки Тернопілля. Тобто це багатогранна людина, багатогранна особистість. Визначна особистість, так, яка сьогодні може сміло говорити, що це практично один із і символів, напевно, Тернополя, тому що людина 50 років попрацювала в журналістиці, 50 років в одній газеті. На його роботах відображена ціла історія міста, відображені різні епохи міста, під час різних влад, під час різних історичних подій. І це не просто нема фіксації фактів, це є роботи, які мають певні емоції, тому що коли їх творить майстер, він вкладає свою душу і своє внутрішнє бачення. Про Василя Бурму можна писати багато, але завжди буде чимало фактів, які залишаться поза кадром. Фотохудожник, який першим в Тернополі зробив кольорову фотографію, і досі віддає перевагу чорно-білим світлинам. Адже відобразити барви світу лише двома кольорами не так уже й просто. За довгі роки праці фотокореспондентом газети Василь Бурма відзняв на плівку практично весь спектр людського життя.
Я й далі пишу, коли мені щось ляже на серце. А чому я тоді, в ті часи взявся за, більше за фотокамеру? Тому що була дуже погана система організовувати матеріали за когось. За доярку організовуй, за тракториста організовуй, ще за когось. Вони ж не напишуть, а я мушу викладати, списати і все те, шукати образи. Настрій, який передають фотографії, створює особливу атмосферу виставки. Головна постать на світлинах – людина. Це особистість, яка дивиться і жадобою творця намагається пізнати, перехопити і пропустити крізь себе якнайбільше. Я більше всього про природу пишу. Мене більше то хвилює. Наприклад, в нашій газеті «Вільному житті» нема таких, а я весь час тримав цю на пульсі. Але дуже важко, бо не вистачає часу. Весь час інші теми. Інші теми. Про природу, про краєзнавство, про старі фортеці. Вони мені з дитинства снилися. До речі, снився один і той же замок. Один і той же весь час снився. Я собі думав, моє то на генному рівні, бо мої далекі предки були козаками, мабуть, десь ходили штурмувати з Хмелем чи з Сірком. Ось, і я через те взявся за тему замки. Я до цього часу, я вже книжку одну зробив, але до цього часу мене тягне. От тільки недавно, кілька днів їздив у Чернелицю на Івано-Франківщині, там залишилась брама красива замку. От так мене тягне туди. Ми виросли в чорно-білому світлописі вручну, без комп'ютерів і фотошопів, чаклували біля збільшувачів при світлі червоних ліхтарів, каже Василь Бурма. І додає, чорно-білі фото – це ностальгія, туга за молодістю. На сьогодні це всі новини. Гарного настрою і вдалого завершення дня бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше.